Можливість об'єднатись в одну спроможну громаду тут почали обговорювати ще рік тому. Порадившись між собою, голови чотирьох сільрад – Баранинської, Яроцької, Холмецької та Великолазівської – вирішили створити ОТГ з центром у Баранинцях. Місцеві жителі таку ініціативу підтримали. Якби ми не бачили в цьому позитиви, то жителі, керівний склад сільських рад не працювали б, стільки величезний об'єм роботи не вкладав. Розумієте, у нас відкриваються величезні можливості. По-перше, місто тиснуло на нас, якби не було цього об'єднання, всі б шанси були стати частиною міста, мікрорайоном, тому аж ніякого нема позитиву. По-друге, фінансові можливості збільшаться того, що 60% ПДФО буде йти в місцеві бюджети. Зараз бюджет села Баранинці понад 25 мільйонів. Наповнюється сільська скарбничка за рахунок акцизу та інших надходжень. Адже на території населеного пункту 6 заправок, також туристичні комплекси, дорожні підприємства. Після об'єднання бюджет вже об'єднаної громади буде біля 60 мільйонів. А от, приміром, бюджет Яроцької сільради всього близько мільйона. Тож коштів тут не вистачає навіть на нагальні потреби. Об'єднання вирішило багато проблемних питань і в інших селах, що планують об'єднатись. Перш за все, потрібно робити і дороги, сполучення, щоб і маршрутки їздили, і автобуси у ці віддалені села Ярок, Стрипу, Циганівці. Тому що на теперішній час маршрутки десь, в принципі, не дуже хочуть. Є такі маршрути, що їх просто познімали. Ремонтувати також потрібно і садочки, школи, ФАПи, адмінбудинки. Після кількомісячного зволікання Закарпатська ОДА таки надала Баранинській ОТГ позитивний висновок, після чого в усіх чотирьох радах провели заключні сесії, на яких прийняли рішення про об'єднання у громаду. Ще після низки певних процедур звернень до ЦВК вибори тут нарешті призначили. У нас сформовано 9 дільничих комісій на нашому об'єднаному окрузі. 9 сіл – це Ярок, Стрипа, Цигановці, Лази, Холмець, Підгорб, Довге Поле, Барвінок і Баранинці. Кількість виборців 6055 по всіх селах. Обирати голову та 26 депутатів, що будуть представляти інтереси громад, селяни будуть вже 29 жовтня.